Понад 70 екзотичних дерев посадили сьогодні у парку імені Тараса Шевченка. Це тюльпанові дерева, павловнії або, як називають в народі, адамове дерево і платан. Тепер вони прикрашатимуть улюблене місце відпочинку тернополян, розповідає Ірина Демчук. Таку акцію планували провести ще у п'ятницю, але погода внесла свої корективи. На набережній Ставу висадили, освятили алею пам'яті героїв України. Саджанці 30 тюльпанових дерев закупили у Польщі. Їхній цвіт не зникає майже протягом року, а дерево є своєрідним символом. Тут висаджується тюльпанове дерево, яке має прекрасний світ, яке цвіте практично цілий рік. І в зв'язку з тим, що весь рік цвітіння не пропадає, було вирішено зробити таку символічну назву цієї алеї, як алея героїв, так, тому що герої також не вмирають. На острівку Закоханих плануємо посадити дерево, яке має специфічний такий синьо-голубе цвітіння, що мало би додати ще додаткові краси і острівку Закоханих, і Ставу, і парку в цілому. А вже по дорозі від острівка Закоханих до напрямку до Білярдної плануємо посадити платанові дерева. В парку Шевченка більшість дерев – це тополі, які, по-перше, старі, по-друге, вони алергічні, і їх треба потихеньку заміняти на інші. Розкішні павлонії тішитимуть око на острівку Закоханих. Їхній яскраво-фіолетовий цвіт створить справжню феєрію. Саджанці висадити через певний період часу, коли вони трошки підростуть. Старі тополі мали би бути перетворені просто в якісь дерев'яні скульптури, які дадуть додаткові прикраси парку. У напрямку з острівка до шахового клубу посадили 20 платанів. З часом, коли саджанці підростуть, вони замінять аварійні тополі. Але чи стануть екзотичні дерева окрасою міста, залежатиме від екологічної культури і порядності тернополян. Тому що саджанці ще не міцні і потребують дбайливого ставлення.